Шановні мешканці міста, дозвольте представити. Звуть мене Кіосов Олександр Михайлович. Я завідуючий багатопрофільного хірургічного відділення університетської клініки Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. Сьогодні хочу поговорити і представити нашу роботу, нашого відділення. Наше відділення займається ендоскопічною діагностикою та оперативним ендоскопічним лікуванням пацієнтів з ранніми формами раку і іншої патології шлунково-кишкового тракту. Також в нашому відділенні присутній лікар, судинний лікар, який займається судинною патологією, варикозно-розширеними венами ніжних кінцівок, проводить абляції та оперативне лікування. На сьогоднішній день наше відділення представлене найсучаснішим ендоскопічним обладнанням, яке ви бачите позаду мене на екрані. Це компанія Olympus 190 стійка, яка дозволяє нам виявляти ранні новоутворення шлунково-кишкового тракту ще на початку їхніх проявів і 100% лікувати і дозволити вам подальшому жити і не мати ніяких проблем. Ми тут займаємося діагностикою такої патології, як захворювання стравоходу, шлунка, дванадцятипалої кишки, а також товстої кишки. В нашій клініці і в відділенні ми проводимо програму скринінгу колоректального раку, який зараз ще не має такого розповсюдження, але кожен із нас з цим стикається. Тому скринінг колоректального раку ми починаємо з 45 років. Якщо вам виповнено 45 років і немає скарг з приводу товстої кишки випорожнень, ви повинні звернутися до сімейного лікаря і вам призначать скринінгову колоноскопію для виявлення колоректальних неоплазій, які ми потім видаляємо. І також скринінг раку шлунка починаємо ми з 50 років. 50 років виповнилось, нічого не турбує, ідіть на гастроскопію. Ці всі дослідження ми виконуємо в нашій клініці. Дослідження виконуються безболісно. Ми використовуємо анестезіологічні такі пособія і з нами працюють анестезіологи, і це є аналогоседація. Ви знаходитесь в такому поверхневому наркозі, тобто спите, а ми працюємо. Ви нам не заважаєте, і ми виконуємо всю роботу більш чітко і детальніше. Тому що, якщо не виконувати без анестезії ту же гастроскопію, а її треба виконувати правильно до 7 хвилин і більше, то трошки заважає пацієнт. Не всі можуть нормально перенести такі дослідження. Тому з анестезією це більш відсоток того, що ми дуже гарно подивимося вас і вже після дослідження скажемо, коли вам звертатись. Якщо ви звертаєтесь до лікаря, проходите гастроскопію, вам кажуть, гастроскопію проходите раз на рік, треба вияснити, чому так. Тому що гастроскопія проходиться раз на 3 роки, скринінгова. Якщо нічого лікар не знайшов, крім якогось запалення, не треба кожен рік робити гастроскопію, раз на 3 роки. Колоноскопія, скринінгова. Якщо нічого ми не знайшли, то ви її проходите раз на 5 років. Не кожен рік, якщо вже знайшли поліпи, видалили. І згідно гістологічного заключення, тільки потім ми визначаємо ваш слідуючий візит до нас. Наше відділення забезпечене всім найсучаснішим обладнанням. Всі нас питають, чи тонкі у вас ендоскопи. Так, ендоскопи, вони всі 9 мм, тому вони тонкі, вони зовсім не заважають проводити дослідження пацієнту. Ну і також анестезіологічне пособі, як я вже говорив, не заважає пацієнту бути на самому дослідженні. Ми проводимо ще такі оперативні втручання. Оперативні втручання – це видалення поліпів, видалення новоутворень шлунку такими методами, як дисекція. Це дуже такі важкі методи, вони затримують там і по 2 години може бути операція, але вони 100% дають нам можливість бути здоровими. Також видалення всіх підслізових новоутворень. Саме такий метод лікування непрохідності стравоходу, нейром'язового порушення, кахалазія, кардія, які ми впровадили в нашій лікарні – це пероральна ендоскопічна міотомія або ПОЕМ. Цим методикам ми навчаємося і постійно удосконалюємо свої навички, перебуваючи на конференціях в Європі, а також проходячи там стажування. Тому ми впроваджуємо всі ці оперативні втручання в нашій клініці. Лікування дивертикула Ценкера. Це теж такий мішок в стравоході, так, я кажу, як для вас не медиків. Да? Мішок стравоходів, в якому накопичується їжа, і потім у пацієнта виникає блювота, непрохідність і все, то ми теж лікуємо це все ендоскопічним от такими приборами, да, гастроскопом, проводимо таке лікування пацієнтів.
Підслізові утвори стравоходу теж вони мають злоякісний потенціал. Не всі, але мають. І, звісно, вони, коли стають більше 2 см, то у пацієнтів виникає дисфагія. І це теж, якщо раніше лікували, то лікували це все торакоскопічними методами, розрізом грудної клітини, то зараз то все ми лікуємо і забираємо ті новоутворення за допомогою гнучких ендоскопів. Міотомія при ахалазії теж раніше лікувалась лапароскопічно відкритим методом. Зараз ендоскопічний метод що дозволяє? Розсікти м'яз, так як і лапароскопічно, ушити слизову оболонку, і на третій день пацієнт виписується додому. Тобто не треба 7 днів знаходитись в стаціонарі, мати там дренажі, слідкувати за цим всім. Ендоскопія дозволяє швидко реабілітуватись пацієнтів після наших оперативних втручань. Тому ви не зволікайте своїми симптомами, звертайтесь до наших лікарів поліклініку, до сімейних лікарів нашої університетської клініки, приходьте до нас до дослідження, і в повному обсязі ви будете знати про стан свого шлунково-кишкового тракту, і в подальшому, якщо потребує лікування, ми запропонуємо вам найсучасніші методи лікування за допомогою ендоскопії.